4 серпня у Києві вперше відбувся баскетбольний турнір 3x3 світової серії «Челленджер». Перемогу здобула словенська команда «Торекс», яка, крім грошового призу, отримала право виступати на змаганнях серії «Мастерс». Вони відбудуться 24-25 серпня у Празі. Серед українських команд найкращою стала «Джошуа». Вона дійшла до півфіналу. Відчуття прекрасні. Ми сподівалися на фінал, ми дійшли до нього, ми перемогли у ньому. Ми у захваті. Самі змагання були дуже складними, ми навіть не сподівалися, що буде настільки важко. Але в якихось моментах нам пощастило, в якихось ми влучили несподівані китки. Так, зрештою, ми і дійшли до перемоги.